Безкраї поля, на яких стигнуть смугасті богатирі. Така огромна ягода, 25-30 кілограм, хоча у нас бували і до 40, і 47 було кілограм. Як довго ці кавуни-гіганти стигнуть? І хто для такої ягоди ворог номер один? Для того, щоб виростити ось такого красеня, потрібно мати чимало петард. Я не в Африці і не в Ізраїлі, а в Україні на Херсонщині, де вирощують кавуни-велетні. Від кого агрономи петардами захищають диво ягоди? Коли велетенські кавуни з'являються на прилавках? І за якою ціною? І головне, що приготувати з такого кавуна, щоб було не просто смачно, а ще й ситно? Зараз розкажемо. Цій 30-кілограмовій ягодці на Херсонщині підходить усе. І гарячий, немов у Сахарі, пісок, і мінімум дощів. Корішок може залазити, добиватися до води до 7 метрів глибини. І навіть баштанових хвороб та комах-шкідників цей сорт не боїться. Адже у кавунів-великанів вороги посерйозніше. У них налажена розвідка. Спочатку розвідчики вивчають, коли там охрана уходить, куди уходить. І в це час налітають. Стая ворон там в кількості 50-70 штук в 30-гектарне поле може іспортити десь в течение 40 минут. Тому на допомогу приходять звичайні петарди. Але і тут потрібно вдаватися до хитрощів. Время вистрілу має бути різне, не в одно время. За кілька годин зіпсувати врожай, який кілька місяців стигне, може й бур'ян. Вивезти її практично невозможно. Її плоди дуже колючі, впиваються в арбузи при уборці. І травмують самі плоди укольчиками, тим самим зменшує срок хранення. Такий дірявий кавун зіпсувався за тиждень. Тоді як ціленький велетень може пролежати цілих 3 місяці. Зараз кавун важить по 25-30 кіло. Але вже в жовтні, коли ягоди з поля збиратимуть, деякі сягатимуть і 50 кілограмів. Оторвана внутрі м'якоть при ударі, навіть легко, при погрузці, вже приводить до іспорченості плода десь через 3-4 дні. Тому збирати врожай – ціле випробування. Це розриви сухожилій на руках, це травми. Збирати доведеться не тонну і не дві. Примхлива ягода за турботу відповідає надзвичайною врожайністю. Це десь в пределах 80 тонн на гектарі. Один чоловік в день грузить десь в районі 10-15 тонн. Потім смугасті велетні відправляють по різних містах України. Адже з кожним роком цей сорт стає популярнішим. До того ж і ціна. Така ж, як і на звичайні кавуни – 3 гривні за кілограм. Ви не повірите, але готувати з гігантської ягоди можна дуже оригінальні і смачні страви. Сьогодні я приготую бургер, але буде він незвичайний, бо зроблю я його з цього велетенського кавуна. Особливістю цієї страви є те, що кавун обов'язково треба підсмажити на грилі. Відрізаємо все зайве, залишаємо лише смачну середину. Додаємо трошки паприки, трошки зовсім, і чорного перцю. І все це приправимо олією. Трошки солі. Кавун повинен гарненько підсмажитись. З кожного боку по 2 хвилини. А поки кавун смажиться, готуємо соус. Для соусу потрібен лимонний сік. Вичавлюємо його. Тепер м'ята. І дуже важливий інгредієнт – насіння. Ось дивіться, на ньому вже з'являються смужки. А це значить, що кавун готовий. І дамо йому ще хвилинку. А тим часом зробимо начинку. Тоненько нарізаємо шинку, сир нарізаємо кубиками, і дуже гарно у цій страві буде відчуватися перець, чілі. Дуже цікаве поєднання дає томат і кавун. Тепер шматочок кавуна викладаємо на хлібець, викладаємо шинку, жменьку сиру, трошки перцю, трошки зовсім.
додаємо соус. Зверху томат і верхня частина. Накриваємо. Ось такий бургер в нас вийшов. Як на мене, виглядає непогано. Скуштуємо. Ну, запрошую вас. Ви коли-небудь таке куштували? Ні. Ну, то і в мене це буде вперше, тому давайте. Як на мене, це смачно, до речі. Специфічно. Але смачно. І оригінально. Імпровізуйте смачного.